Доброго дня! Сьогодні я розповім вам про одну з найбільш знаменитих українських художниць. Її ім'я Євгенія Габчинська. Певно, кожен з вас бачив її неповторний стиль. Малюючи маленьких смішних чоловічків із зворушливими написами, Габчинська називає себе постачальником щастя номер один, тому що її творчість повертає глядачів у світ дитинства, повного радості та любові. Картини популярної української художниці Євгенії Геннадіївни Габчинської знаходяться в багатьох музеях світу. Вони користуються великим успіхом у приватних колекціонерів, серед яких і актриса Чурікова, музикант Володимир Співаков, футболіст Андрій Шевченко, актор Олег Янковський, поет Іван Малкович, тенор Лучано Павароті та багато-багато інших відомих осіб. Роботи Євгенії Габчинської виконані у дитячій манері. На диво життєрадісні та світлі, персонажі її творів маленькі, кумедні, зворушливі чоловічки, надзвичайно привабливі. Євгенія Габчинська народилася 15 листопада 1974 року в Харкові. У 1992 році закінчила Харківське художнє училище. А в 1999 році – Харківський художньо-промисловий інститут. У період з 1996 року по 1997 стажувалася в Нюрнберзькій академії образотворчих мистецтв Німеччини. Здобувши освіту, вона тривалий час не могла працевлаштуватися за фахом. І на початку 2000 року переїхала до Києва, де працювала на різних роботах. Менеджера у філії іноземної компанії, що торгувала пластиком, фахівцем з манікюру, митним брокером, декоратором тощо. Під час роботи в галереї «Срібні дзвони» вона знову почала малювати. За короткий проміжок часу підготувала 15 картин і за підтримки галереї організувала власну виставку, про яку були надруковані позитивні відгуки в засобах масової інформації. Після цього їй почали надходити привабливі пропозиції про співпрацю від представництва всесвітньо відомого видання Vogue та одного з авторитетних музеїв образотворчого мистецтва Альбертіна Відень, Австрія, директор якого зробив Євгенії Геннадіївні замовлення на 15 полотен із зображенням маленької рудої дівчинки, яка мандрує в майстернях великих митців минулого. Щоб вчасно виконати замовлення, художниці довелося звільнитись з галереї та цілком присвятити себе живопису. Євгенія Габчинська викупила майстерню, яка була звичайною однокімнатною квартирою на першому поверсі будинку вулиці Горького. Популярність її творів постійно зростала, і маленька студія вже не вміщала всіх відвідувачів, які бажали ближче познайомитися творчістю Габчинської. Отже, виникла необхідність відкрити персональну галерею, спочатку в Києві, а незабаром подібні зали з'явилися в Одесі, Дніпропетровську та Москві. Успіх не прийшов до Євгенії Геннадіївни несподівано. Вона досягла його завдяки своєму безперечному таланту митця та напруженій щоденній роботі. Останнім часом Габчинська веде активну виставкову діяльність. Її картини демонструвалися в Київському музеї мистецтв, в арт-манежі Москва, London Contemporary Art Gallery Великобританія, галереї Халленхоф Нюрнберг, а також у багатьох приватних галереях України. Вона плідно співпрацює з видавництвами Абаба Галамага та Фоліо, як ілюстратор дитячих книг. Також, напевно, кожен з вас куштував смачний шоколад, на упаковці якого зображені маленькі Габчинки. Дякую за увагу.